Христос воскрес, дорогі брати і сестри! Дерево зітліє, камінь зруйнується, а те, що зберігається в серці, подолає смерть і побереться з вічністю. Каже нам святитель Миколай Сербський, пам'ять якого церква шанувала 3 травня. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І далі в нашому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви протягом кількох минулих днів. У неділю Жен Мироносець, митрополит Одеський і Ізмаїльський Гафангел, очолив престольне торжество в Женомироносецькому храмі на селищі Котовського. 2 травня владика Гафангел звершив божественну літургію у храмі Блаженної Стариці Матрони у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. На ютуб-каналі Свято-Іверського монастиря анонсували вихід спеціального відеозапису «Правила до святого причастя». В Одеській духовній семінарії розпочалася випускна сесія та відбувся передзахист бакалаврських робіт студентів 4 курсу. Вранці 30 квітня, у неділю святих жінок Мироносець, високопреосвященіший Гафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський очолив божественну літургію у храмі, зведеному по вулиці Махачкалінській в Одесі та освяченому 11 років тому на честь святих жінок Мироносець. Євангеліє сповіщало того дня про подвиг святих жен, які пішли за Боголюдиною під час його земної подорожі. Були свідками його страждань, були присутніми при його похованні. Святі жени виявили мужність і самовідданість. Будучи присутніми при похованні у Велику П'ятницю, вони не вважали за потрібне в суботу, в день спокою, порушити той спокій, яким спочивало в священному мороці і затворі гробової печери тіло Господа. Жени мали намір проявити свою старанність до Господа виливом миру на його тіло. За старанність свою до Бога людини, за рішучість вшанувати всесвяте тіло, яке охороняло військова стража, за якими пильно спостерігалася навість Синедріону, святі жени, перші з людей, одержали точний і вірний доказ воскресіння Христа, стали першими проповідницями воскресіння, бо вони отримали благовістя про нього з вуст Янгола. Травня, в день пам'яті Блаженної Стариці Матрони, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у побудованому його працями чудовому Матронинському храмі Свято-Успенської Одеської чоловічої обителі. Високопреосвященнішому владиці співслужив архієпископ Южненський Діодор і братія монастиря. За богослужінням архіпастор і паства помолилися за полеглих воїнів і за загиблих 2 травня 2014 року одеситів. Твоє молитися, услыши и помилуй. Еще молимся о покаянии душ усопших рабов Божиих, погибших и убиенных в Одессе 2 мая. Еже простите сим всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй,
Царства Небесного и оставления грехов у Христа Бессмертного Царя и Бога нашего просим. Господу помолимся. День просветимся, люди, Пасха Господня, Пасха, от смерти Бог жизни. З благословення митрополита Одеського і Ізмирського Афангела у День святих жінок-мироносиць вікарій єпархії архієпископ Болградський Сергій очолив божественну літургію у свято Різдво Богородичному жіночому монастирі у селі Олександровка Болградського району. У жорстокі роки богоборства та гонінь ця свята обитель була єдиним острівцем, рятівним оазисом серед пустелі безвір'я на той час на півдні Бессарабії. Саме сюди стікалися безліч вірян, тоді, як і зараз, у пошуках духовної підтримки. У неділю святих жінок-мироносиць, яка за традицією вважається православним жіночим днем, настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського Одеського жіночого монастиря ігуменя Серафима привітала зі святом православних жінок. Зараз сучасні християнки також несуть подвиг служіння Христу. І тоді, коли свята церква торжествує, і тоді, коли вона гонима, вони стоять біля наших храмів, захищаючи їх. Вони моляться за наших воїнів, вони моляться за Україну, вони моляться за перемогу і, звичайно ж, за свою рідну матір церкву. І ця відданість сяє, немов свіча перед Господом, тому що кожне серце християнки палає любові. Дорогі сестри, дорогі подруги, я від усього серця вітаю вас із нашим православним жіночим святом. Нехай кожна із нас без останку віддає себе улюбленому вчителю і спасителю. І нехай найкращою нагородою для нас будуть слова ангела: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» У найстарішому вищому навчальному закладі на півдні нашої країни, в Одеській духовній семінарії, проходить у ці весняні дні випускна сесія. 1 травня відбувся захист бакалаврських робіт студентів 4 курсу.
Комісія, до якої увійшли викладачі духовної школи, під керівництвом отця ректора протоієрея Дмитрія Яковенка, заслухала доповіді вихованців про виконані початкові наукові дослідження. Майбутні пастирі представили на захист дипломні з дисциплін – Святе письмо Старого заповіту, догматичне богослов'я, патрологія, моральне богослов'я, літургіка, гомілетика, церковне мистецтво, церковна історія, педагогіка. Наукові керівники висловили свої зауваження та побажання з тим, щоб студенти впевненіше готувалися до захисту випускної кваліфікаційної роботи. На ютуб-каналі Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря розмістили анонс запису «Правила до святого причастя», який у повному обсязі буде представлений вже у травні цього року. Спеціально підготовлений відеозапис допоможе тим, хто готується до прийняття святих хрестових тайн, але не має змоги прочитати молитовне правило самостійно. Пропонуємо до вашої уваги анонс, в якому молитви читає архієпископ Южненський Діодор, вікарій Одеської єпархії, у супроводі хору Іверського монастиря під керуванням регента Дмитрія Болдіна. Благословен Бог наш, всегда нині і присно і во веки віков. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, и же вездесы, и вся исполняй, сокровище благих и жизнеподателю, прииди и вселися вны, и очистины от всякие скверны, и спаси блажа души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Помилуй меня, Боже, помилуй. Помилуй мя, Боже, помилуй мя, ныне приступих, аз грешный и обремененный, к Тебе, Владыце и Богу моему. Черное море, верою троическою память печный попраша поюще, Отце Боже, благословение. Святый ангеле Божий, хранителю мой, моли Бога о мне, от Бога посланный, утверди жизнь мою. Иисусе, Сыне Божий, помилуй. Чисто созижи во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей, небесных и страшных и святых Твоих христиан и не тайн. Телу святому премудрее и непослужиша, и в память сами пойдоша. Хотя яся человече тело владычне, страхом приступи, да не опалишися огнь боясь, божественную же пия кровь к общению, первее примирися тя опечалившим, все приступаю к божественному причащению, содетелю, да не опалиши мя приобщением, огонь боясь и недостойное попаляй, но уба очисти мя от всякие скверны. Причастника мя прими.
Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться. Ось на цих словах треба зосередити нам свої думки і запам'ятати їх добре. Бо є багато таких людей, які прагнуть високого становища, високих справ, великого призначення, прагнуть тільки слави. Є чимало священників, які сплять і бачать, щоб стати архієреями. Є чимало людей мирських, які болісно заздрять людям, поставленим у керма правління. Є чимало людей, які заздрять тим, хто високо над усіма стоїть за своїм глибоким розумом і важливою глибокою науковою роботою. Заздрять їм і прагнуть бути такими ж. А самі розуму не мають. Людина нічого приймати не може, як їй з неба не дасться. Так каже Євангеліє. Кожна людина, що стоїть біля великої справи, має бути покликана з неба, згори. Не тільки архієрей, що поставляється Богом пасти народ Божий, але й усі великі політичні діячі, імена яких відзначені в історії, і всі великі діячі науки, філософії, мистецтва, усі вони відзначені покликанням від Бога. І лише ті, хто справді відзначені, творять великі справи, а ті, хто сам б'ється до вищих посад, здатні лише до малих діл. Сьогодні наш випуск набігає завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у понеділок 8 травня пам'ять апостола і євангелиста Марка, у вівторок 9 травня поминання померлих воїнів, у середу 10 травня преполовіння П'ятдесятниці, у п'ятницю 12 травня пам'ять преподобного Амфілохія Почаївського, у суботу 13 травня пам'ять апостола Іакова Заведєєва і пам'ять святителя Ігнатія Брянчанінова. Про ці та інші події у житті Української Православної Церкви та нашої Одеської єпархії ми розповімо у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. На цьому ми з вами прощаємося, дорогі брати і сестри. Христос Воскрес!